Свіжа поліцейська кров. Патрульна поліція із своєї академії випустила 76 нових поліцейських. Це перший випуск, де до кінця навчання відсіявся найменший відсоток кандидатів. Хто ці люди, які професії змінили, щоб стати патрульними, і кому дісталась золота медаль за навчання, знає Наталка Гончарова. Не бракує сили волі! Випускники поліцейської академії вже не просто шикуються, а виходять на західний манер. Вочевидь, бо допомагала у навчанні канадська королівська поліція. Перекличка на цьому випускному теж незвичайна – на повну силу горлянок. Сьогодні Академія патрульної поліції випускає 76 копів, які вчилися бути патрульними півроку. Загалом уже випустили 1500 і всі пішли працювати за спеціальністю. Було важко привчитися до графіку. Ну, наш графік, ми прокидалися в 5:40 ранку. Іван – колишній вчитель фізкультури з Луцька. Став найкращим випускником і золотим медалістом. А за це більша зарплата буде на службі? Ні, не буде. Це для мене. Ось це те, до чого я йшов, це мій жетон, який я клянусь, що я його не запрямлю. Наречена Івана Дана перемалася за зміну професії, але нині задоволена. Довго на роботі буде, не будете ревнувати, нічого? Ну, побачимо. Як буде. Зато вона буде в безпеці. Батьки тепер уже поліцейських горді. Ще в шокі, ще разом з ними переживаємо разом. А в ким ви до цього були? Бухгалтер, 9 років. Поліцейські всі молоді. Найстарші в нас були 38-40 років, і саме наймолодші 20. Дівчат 21%. Нормативи здавали однакові з хлопцями. Єдина відмінність, кажуть керівники, особливості жіночої фігури. Чисто фізіологічно у дівчат стегна ширші, і для цього потрібно зовсім по-іншому брати точку опору при стрільбі. Грудь, коли цілишся, теж дівчатам трішечки заважає, тому потрібно ракурс прицілювання брати зовсім інше. Тому гендерна складова в нас присутня, абсолютно. Присяга тривала близько години. Дотримуватись Конституції та законів України. Закінчилася гімном. Ще нам браття. Викиданням заліковок і підкиданням вчителів. Наталя Гончарова, Микола Рищенко, Спецкор 2+2.